Чи у вас є інша професія, десь місце роботи, де ви працювали? Воєнослужащі Російської Федерації, 35-та отдільна мотострілкова бригада, знаходиться в Алтайському краї, город Алійський, Києвоборг, Ульяновський, дом 65. Ви за контрактом? Да. Стрілкова за контрактом? Да. З якого часу контракт? З якого времени контракт? З якого года? Да, контракт. З 2013 года. Ви зрозуміли, скільки оголошені вам підозри, да. Що вас обвинувачують? Да, я все читав. У порушенні звичаїв війни. Звичаїв та правил ведення війни. Ви суду про війну ви знаєте у приділеному да. обвинуваченні? Да, так. Повністю? Да. Суду бажаєте надати свідчення? Да. Бажаю. Присядьте.